І пенсійний фонд наповнювався, і бізнес не страждав. Щоб ми зараз розібрали декілька моментів і зробили висновки, і потім змогли би рухатися далі. Якщо в нас 18 мільйонів працездатного населення, тільки 13,2, які є застрахованими особами, ми говоримо, де 5 мільйонів, які не є застрахованими і не платять зовсім навіть мінімальних внесків. За звітом Пенсійного фонду за 2019 рік, вони оцінюють, що десь 3,5 мільйони громадян України це якраз працюють без оформлення трудових відносин. А 1,5 мільйона – це, можливо, ті люди, які не працюють в Україні, і ми про це тільки що ви багато говорили. Але зараз я хотіла би, щоб і уряд, і ми сконцентрувалися. Нам потрібно все зробити, щоб 3,5 мільйони людей почали платити податки. За вашою оцінкою, це якраз більше 40%, 45% – це людей, які працюють в аграрній галузі. Тож давайте рухатися, давайте давати їм норми, інструменти, заохочувати їх, виходити в білу, для того, щоб вони почали виплачувати внески на своє майбутнє. Що стосується про заяву Шмигаля? Слухайте, це все рівно, що він сказав. Не платіть нічого, бо ви нічого не отримаєте. Тому цю історію треба забути. І я не погоджуюсь, що другий рівень нам дозволить вийти з цієї ситуації. Не дозволить. Це має бути багаторівнева, трьох-чотирьохрівнева система, як це працює. Про Німеччину тільки що говорили, а ви знаєте, що у них солідарна система така, як у нас, це забезпечення мінімального розміру пенсії. А потім все пішло наростати. Але солідарна система – це принцип забезпечення найменших виплат пенсіонерам. Все решта залежить від того, як побудує держава всі наступні програми для того, щоб пенсіонер міг себе забезпечити. Бо в пенсійній системі це і частина страхової медицини. Так, як це в Ізраїлі. В Німеччині працює ця система. Тому в нас пенсійний фонд, він має стати таким мега-органом, який запропонує насправді багато кроків для вирішення цієї проблеми. І про це ми мали би зараз з вами говорити. Як і коли ми почнемо впроваджувати. І останнє, що хотіла би сказати. Насправді зараз треба сказати, що той накопичувальна система, яка дозволяє назбирати людям на пенсію певну суму коштів, може спрацювати, якщо людина буде 40 років перераховувати в пенсійний фонд не менше 10% від доходів, які вона отримує. Тому треба сказати, що молоді люди мають шанс і про це озвучити в усіх проєктах, які будуть напрацьовувати. А ті, які старші стільки-то років, можуть розраховувати ось на це, або ми вам даємо додатково добровільне накопичувальні фонди, які матимуть гарантії від держави. І гарантії від держави також можуть бути. Казахстан, наприклад, він дає гарантію держави, що пенсійні фонди мають збільшувати накопичення на індекс інфляції. Мінімально це гарантує держава. Зрозуміло. Ви знаєте, інструментів дуже багато. Нам просто треба говорити концептуальні речі і рухатися для того, щоб почати цю великий шлях, який ми зможемо за декілька років, можливо, десятки років пройти.